Перший мазок ліг на чисте полотно. Його зробив народний художник Володимир Козюк. Уперше в Україні 15 відомих митців із 6 країн світу. Стільки ж випускників Вінницької художньої школи та знані вінничани разом малюють картину «Енергія добра». Все відбувається на площі перед універмагом. Серед учасників і 14-річна Катерина Богацька. Дівчина старанно вкладає душу у спільну роботу. Мені здається, це об'єднує людей дуже сильно і допомагає нам відчувати, що ми єдина країна. За пензлик узялась і депутат міськради Алла Власюк. До квітки, яку намалював Володимир Козюк, домальовує стебло. Каже, пішло від душі. Люба квітка вона ж не може висіти в повітрі, тому я малювала основу. Взагалі, як жінка, ми маємо створювати цю основу, тому я малювала гарний зелений колір. Мазок за мазком і на полотні врешті-решт потроху вимальовується задум художників. Олександр Полинько приїхав із Києва до Вінниці на третій міжнародний мистецький пленер і неочікувано потрапив на колективне малювання. Дуже велика енергія на ній зображена. Тобто кожен в якомусь такому своєму ритмі намалював, кожен, як бачить світ, тобто і квіти, і серце, і небо. Автор проекту Марина Сотник, цьогорічна міс Вінниця. Каже, він має благодійну мету. З початку навчального року вона буде розміщуватися в 15 навчальних закладах. Після цього ця картина буде виставлена на аукціоні, кошти з якого будуть залучені Вінницьку художню школу, тобто на якісь засоби для мистецтва. Вся ця енергія закладається в роботу, я думаю, вона дорого продасться. Аукціон «Енергія життя» відбудеться днями, а вже завтра у п'ятницю до міста приїде представник Книги рекордів України і вручить сертифікат, який засвідчує встановлення художнього рекорду у Вінниці. Олена Гук, Дмитро Гідулянов, телеканал «Віта».